Шестеро загиблих, стільки само поранених. Масове вбивство сталося у Хорватії. Озброєний чоловік влаштував стрілянину в будинку для літніх людей. Попередньо він вдерся в приміщення та відкрив вогонь. П'ятеро загинули на місці, серед них його мати, яка жила у притулку останні 10 років. Пізніше ще одна потерпіла померла в лікарні. Четверо пацієнтів у критичному стані. З місця злочину стрілець утік. Пізніше його знайшли у кафе неподалік. При собі чоловік мав незареєстровану зброю. Зараз він під арештом, триває слідство, мотиви нападу з'ясовують. Відомо лише, чоловік – ветеран війни. Кажуть, він на пенсії, був агресивним, вживав алкоголь, страждав від посттравматичного розладу. Тут жила його мама, він начебто прийшов її вбити, а інші намагалися йому завадити.